директора, що він робить, для чого, бо ми знаємо, що поле після матчу останнього футбольного клубу Тернопіль було дуже в поганому стані, відповідно для матчу неділішнього Ниви Славутичів хотілося б підготувати його як на кращому стані. Ну, знаєте, да, це для нас дуже велика, величезна проблема, бо сьогодні наша команда демонструє технічний хороший футбол, і через то для нас дуже важливо іменно стан поля, в якому стані вона буде. Да. Наприклад, та гра та саме в Одесі нам показала, що на хорошому газоні команда може демонструвати зовсім інший футбол. Через те, коли ми побачили, подивились на футбольне поле після цієї останньої гри, і в якому стані вона, то дійсно картина була жахлива. І ми моментально включилися для того, щоб її якось реанімувати і врятувати це поле. Для цього нам багато заходів ми вже зробили, там були внесені міндобрива, клуб придбав, їх насіння підсіяли, там інші якісь агротехнічні роботи. Але ми чітко бачили, що все одно ми не зможемо це поле врятувати. Для цього ми змушені були запросити відому структуру з Львова, яка займається футбольними газонами. І от вони приїхали зі своєю технікою і сьогодні роблять це можливе для того, щоб якимось чином привести то поле належний стан для ігри в неділю. Вони вчора робили футбольне поле в Луцьке на стадіоні центральному, у них така сама проблематична там ситуація була. І сьогодні оцю цю техніку перекинули сюди і вони цією роботою зараз займаються. Ми там знову дбали для цього там ці необхідні речі, там і пісок, і інші якісь моменти. І робимо все можливе для того, щоб поле було в належному стані. Скільки часу вони можуть привести його до пуття? Ну, вони обіцяють, в принципі, що буквально завтра поле зовсім по-інакше може буде виглядати. Бо у них є надзвичайно така серйозна техніка, яка робить такі спеціальні діри в футбольному полі, нанизує туди кисень. І для того, щоб підживляти травичку, щоб волога лишня пішла зверху поля. Так що зараз підпілиться міндоброї насіння цим своїм піску, ще для того, щоб вона могла би в комфортніших умовах проростати. Тобто, якщо не влазити такі дуже агротехнічні їхні якісь там нюанси, то вони нам обіцяють, що буквально завтра поле вже починає оживати. Так що є надія, що до неділі в кожному разі вона буде вже зовсім по-інакшому виглядати.